Koncert, taka modlitwa przy wykorzystaniu różnych metod, czyli taka nowa ewangelizacja. Jan Paweł II bardzo dużo o tym mówił, zresztą to za jego czasów rozwinęła się muzyka chrześcijańska w wydaniu różnych instrumentów. Tego wydarzenia, tego śpiewania religijnego, będą też komentarze. Pieśni będą w języku polskim, ukraińskim, po hiszpańsku będzie jedna piosenka, przynajmniej refren, więc rozwijamy się. W każdej pieśni będzie komentarz, który trochę nam pokaże, o czym jest ta pieśń. Nawet jak ktoś nie zna języka polskiego dobrze, to przez komentarz wejdzie. Jak ktoś nie zna ukraińskiego języka, to przez komentarz też będzie mógł wniknąć, czym ta pieśń jest. Zapraszam do słuchania. Z wielką radością w sercu witajmy wszystkich Was ze świetnym świętem Воскресіння Христового. Cieszymy się możliwości proslawić Chrystusa Воскресного разом. Сьогоднішнє свято – це тріумф нашої віри, здійснення нашої надії та утвердження в любові. Так би Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоби кожен, хто вірує в Нього, не помер, але мав життя вічне. Нехай та радість, яка наповнює сьогодні наші серця, виліється у пісню хвали для Ісуса Христа, нашого Воскресного Господа. Пісня «Ел-Шадай», яку зараз почуємо, з єврейської мови перекладається як «Бог всемогутній». Це наш Господь, Бог, володар і суддя, Ісус Христос. Ось який союз я створю з домом Ізраїля після трьох днів, Слово Господнє. Кладу закон мій у їхнє нутро і запишу його у них на серці. Я буду їхнім Богом, а вони моїм народом. Всі вони будуть мене знати, від найменшого до найбільшого між ними, бо я прощу їхню провину, гріха їхнього не згадуватиму більше. Ще задовго до народження Ісуса Бог через пророків звіщав людям про прихід Месії. Він обіцяв, що через жертву Його Сина ми всі отримаємо відпущення наших гріхів, відновимо свій союз з Богом та здобудемо вічне життя. А суть союзу полягає в тому, що якщо ми дбаємо за Божі справи, то Він дбає за наші. Чи міг би хтось свідомо відмовитися від такої можливості заключити союз із Богом Всемогутнім? Але, на жаль, ми часто зволікаємо. Та наш Небесний Отець завжди чекає нас, говорячи, ось тепер час приємний, ось тепер день спасіння. Oh,
шукаєте живого між мертвими? Його нема тут. Він воскрес. Ці слова ангели промовили до жінок-мироносиць день Воскресіння Ісусового, тим самим даруючи їм радість, надію та укріплюючи у вірі. Також і ми, коли переходимо через різні життєві труднощі, через періоди випробування віри, зберігаємо надію в серцях наших та пам'ятаємо, що після Страсної П'ятниці неділя Воскресіння таки настане. І тоді ми, славлячи Господа, разом з апостолом скажемо: «Смерть поглинута перемогою. Де твоя смерть перемога? Де твоя смерть жалу?» Thank you.
Господь мене помазав. Він послав мене, щоб принести благовістю Богу, лікувати скрушених серцем, проголосити невольникам свободу, ув'язнення, відкрити очі, потішити всіх засмучених, замість попелу дати їм вінець, ялей веселощів замість пригніченого духу. Ці слова з книги пророка Ісаї зачитав Ісус у синагозі на початку свого служіння. Саме для цього прийшов Месія у світ, щоб подарувати нам звільнення від гріхів, болю та страждань. Цю місію Христос виконав, віддавши своє життя на хресті, як викуп за багатьох. Чи можемо ми тепер легко важити? Чи можемо не вірити у безмірну Божу любов та прощення? Нехай не буде так з нами. Хай світло Христа Воскреслого просвітить всяку темряву гріха в нашому житті і показує дорогу до віковічного світла. Пісня «З мертвих став Пан, воскрес Господь». Thank you.
всі включені і ніхто ні про що інше не думає. А що відбувається під час літургії, коли ми зустрічаємося з самим Богом? Скільки з нас співає? А скільки взагалі орієнтується, що відбувається? Хоча свята літургія є центром всього християнського життя. Маємо вже тепер вчитись славити Господа, бо святий Августин говорив: «Люди, навчіться співати і танцювати, бо ангели в небі не будуть знати, що з вами робити». Назва наступної пісні «Алелуя Адонай» перекладається «Прославляйте Господа». Це пісня про славу Господеві за його велику милість до нас, людей. На міцній скелі, на фундаменті Євангелія,
На непохитній схелі Божого права то марними є всі наші здобутки. Адже сам Ісус говорив, яка користь людині, як весь світ здобуде, а занапастить власну душу. Бо ж насправді найстрашнішою помилкою і найгіршою втратою для людини є втрата зв'язку з Отцем Небесним через гріх. Нехай Господь наш Ісус Христос буде для нас непохитною схемою горі зла, яким є світ. Пісня «Ти непохитна скеля горі зла». Правдива, істинна радість не полягає тому, щоб жити, посміхаючись,
Зовсім ні. Християнська радість не означає бути розважальним. Християнська радість – це мир. Мир у серці. Той мир, який може дати лише Бог, навчає Папа Франциск. Воскреснувши, Ісус вітає нас всіх миром. Приймімо цей Божий мир, якого світ не може дати. І хай наші серця наповняться радістю. Щиме Ісуса, вітаємо в честь Ісуса. Thank you.
зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож, я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Усі ми, християни, покликані бути апостолами Господніми. І для цього не обов'язково їхати на край світу. Але кожен з нас на своєму місці, вдома, на роботі, серед друзів і знайомих, своїми вчинками та словами має нести добру новину про Воскресіння Христове, поширювати Царство Боже, бо цього бажав сам Ісус. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. На завершення пісня «Христос є Господь світу». Веде нас через усі життєві труднощі та випробування,
а його світло просвітлює всяку темряву душі. Нехай Дух Святий наповнює нас, даючи сил робити такі ж діла, що їх робив Ісус. Адже, як говорить святий апостол і євангелист Іван в своєму посланні, ми пізнали і поділили любов, яку Бог має до нас. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, а Бог у ньому перебуває. Chciałbym, żebyśmy powtórzyli jedną pieśń, może wspólnie zaśpiewamy pieśń o wychwalajcie to wszystkie narody. Stwórzmy jeden naród, jedną grupę, która będzie wychwalała imię Boże dzisiaj z tą radością, tak jak Jezus mówił w Ewangelii. Idźcie i głoście, będzie właśnie głosić to przemierewnie, o Alleluja, Alleluja, a nic szczególnego, dwa razy, o Alleluja, Alleluja, to i w polskim, ukraińskim języku tak samo, więc włączajcie się. Refren, a za rok już Skola będzie śpiewała pieśń, bo wychwalajcie go wszystkie narody. Gratulować naszej Skoli, Gałkę Maryję.
takim szerokim rozumieniu. Także dziękujemy naszym muzykantom za pokorę. Słuchajcie, ja zawsze lubię dziękować, chociaż może tylko po mnie nie widać, ale jestem wdzięczny za każdą osobę, która jest przy mnie. I z osobna chciałbym w szczególności podziękować tym, którzy dołączyli w ostatnim pół roku do tego, że parafii chcą się realizować, wykorzystywać swoje talenty, a mają na pewno wielkie, chociaż nie zawsze ja jestem profesjonalny, żeby wykorzystać te talenty. Na ile potrafię, to wspieram, czasem proszę, żeby sami mi pomogli, powiedzieli. Tak, najpierw dziękuję rodzinie Dowkan, pani Irenie, pianistce. Dziękuję panu Jarosławowi Dowkan za to, że tak grał na pianie. Dziękuję trochę w kolejności chronologicznej ci, co dołączali do mojej grupy, więc panu Dmytro Brajer, który grał na gitarze elektrycznej. Dziękuję panu Arturowi Puszka, który grał na gitarze basowej. Dziękuję panu Nadeniowi Grzenia Swatowski, który grał na parabalnach. Dziękuję tym, którzy dosłownie w ostatnich dniach dołączyli, można powiedzieć tak naprawdę godzinę. Wczoraj pierwszy raz, żeśmy wspólnie z nimi zaśpiewali. Nie było łatwo, bo mamy problemy z mikrofonami radiowymi. Tutaj ostatnio się pojawiły jakieś, przepraszamy, ale gratuluję i dziękuję pani Julii Lazurenko, która śpiewała wokal solowy. Mam nadzieję, że będzie przy nas, będzie nas wzmacniać, zwłaszcza nasze dziewczyny wokal, która jest specjalistką od śpiewu. Dziękujemy Marii Dowkan, to jest córka naszego, mam tutaj naszej rodziny, która śpiewała drugim głosem pieśń solową. Prawda, Marii. Najbardziej jestem wdzięczny panu Michałowi, który 10 godzin wczoraj się spełnił. I jeszcze dziękuję tak osobno już naszym siostrom. Mamy się serdecznie. Dzięki niemu spotkaliśmy się z martwym, to prawa takie.